19 грудня, 7:30 за київським часом, в ефірі UA Волинь. Новини у студії Тетяна Біскуп. Доброго ранку. Напередодні у селі Затурці Локачинського району сталося загоряння приміщення місцевого бару, який знаходиться в центрі села поруч із приватними будинками. За словами мешканки села Вікторії Муспанюк, три наряди пожежних працювали у місці надзвичайної події. Протягом 2 годин пів села було відключено від електропостачання. Деталі пожежі у наступних випусках новин. Грабіжника, який намагався пограбувати магазин в Луцьку, його затримали в продавщині. Взяли під варту. Про це розповіла речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич. Луцький міськрайонний суд обрав 29-річному лучанину, якому вже повідомлено про підозру у вчиненні закінченого замаху на грабіж, запобіжний захід у виді тримання під вартою на строк 60 днів. Неодноразово вже засуджений у тому числі і за грабежі молодик, надвечір 14 грудня цього року викрав з каси відкрито понад 6,5 тисяч гривень, завітавши у один з магазинів на вулиці Теремнівській в обласному центрі Волині. Проте втекти з місця злочину йому не вдалося, він був затриманий там же на місці жінками-продавчинями. Зараз його підозрюють у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 15, частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Через нерозчищені замети на дорогах області сьогодні з Луцької автостанції номер 1 станом на 7 ранку відмінили виїзди 3 рейсових автобусів. Про це розповіла диспетчер Галина Кириченко. Це маршрути у напрямках Торчина через Воютин, Угли Рожищинського та Жабче Горохівського районів. За словами диспетчерки, впродовж дня ситуація може змінитися. Через снігопади на Волині медики швидкої змушені були діставатися на виклики за допомогою рятувальників або пішки, розповів виконувач обов'язків головного лікаря установи Володимир Шмаль. Четвертий день такої заметілі, і тільки трошки-трошки вже розчистили вулиці. А як по нашій службі, то всі другорядні вулиці ще не готові до такої роботи. Більше там сніг вкатаний, автомобілі застрягають, і ще більше проблем проїзду в міжбудинкових територіях. Там взагалі не було ніяких грейдерів, ніяких автомобілів, що при самих будинках прибиральниці розчистили, те і є. І дуже часто автомобілі застрягають. Володимир Шмаль додає, каретам швидкої допомоги складно було доїжджати на виклики у Луцьку та в районах області. Наші автомобілі застрягали на 40-му кварталі, 33-му, навіть застрягали біля Луцької районної лікарні, біля інфекційного відділення, там приймальне відділення окремо. Теж сніг не прочищений, там автомобіль застряг. Застрягали наші автомобілі на Кічкарівці, застрягали вулиця Чекаліна, Гнідавська. За минулу добу Горохівська бригада не змогла доїхати на виклик в село Ватин, де був виклик до породіллі. В результаті викликали службу 101, приїхав їхній автомобіль, всюди хід, довезли бригаду до місця виклику. Забрали ту породіллю, вивезли до траси, посадили в автомобіль і доставили в Горохівську центральну районну лікарню. Двічі застрягали автомобілі Рожищенського відділення. Не доїжджали до місця виклику бригади Маневицького району. Виконувач обов'язків керівника обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль розповів, за останню добу на службу 103 в області надійшло 544 виклики. У Луцьку відбулася акція «Миколай про тебе не забуде». Понад 200 дітей із малозабезпечених сімей отримали подарунки до свята. Іграшки, солодощі, книжки зібрали волонтери та небайдужі лучани. Як це було, бачила наша знімальна група.
На сцені Палацу учнівської молоді у Луцьку розпочався концерт. У залі близько 200 дітей із малозабезпечених сімей. Семирічний Денис Красуцький розповів, як минулого року писав листа Святому Миколаю. Я написав листа Святого Миколая, поклав його на підвіконник, а він його забрав. Він перепутав, я йому написав літочка на пультику, а він приніс вертоліт. Я все рівно грався цим довгим вертольотиком, але я був радий. Ну, мені розказували, що Миколай не існує, а я сьогодні почула, що існує. Я знаю про Святого Миколая, що він ходить вночі і роздає слухняним діткам подарки, іграшки. А ти була в цьому році слухняна? Як ти гадаєш, ти заслужила на подарунок? Да. Напередодні свята пакунки з подарунками впорядковували волонтери. Серед них – учні 9 класу Луцької школи номер 12. Дуже хотілося, дуже ми себе якось так відчували якимось такими поважними людьми, що ми там допомогли дітям, що ми зробили їх щасливими. Наразі це уся інформація. Наступна добірка новин за півгодини. Далі в ефірі ранкове шоу.